Hello, dear. How are you today? Рада вас вітати на уроці англійської мови. Мерші починаємо продовжувати вивчати нашу тему school, школа, адже вона така цікава. Сьогодні у нас урок третій за цією темою. Працюємо сьогодні разом з тобою, вчимо шкільні предмети, необхідні речі для навчання, звичайно. Працюємо на сторінках 100, 101. Право 1, listen, слухай, point, вказуй, and repeat. A copy book, зошит. A pencil box, пенал. A rubber, ластик. A school bag, шкільний портфель. Тепер давай з тобою прослухаємо і повторимо за диктором. Listen and repeat. A copy book. A pencil box, a rubber, a school bag. Listen and point. Вказуємо тепер. A pencil box, a rubber, a copy book, a school bag. Okay, a copy book, a pencil box, a rubber, a school bag. Вправа друга. Listen and chant. Слухай і повторюй у ритм. What's this? Що це? It's a pen. Це ручка, it's a ruler, це лінійка, it's a book, це книга. What's this? Що це? It's a pencil, це олівець, it's a rubber, це ластик. Have a look, поглянь. Давай з тобою разом повторимо за диктором цей чант. What's this? It's a pen, it's a ruler, it's a book. What's this? It's a pencil, it's a rubber. Have a look. А тепер повтори цей чан самостійно під мінус. Так, на жаль, я співати не вмію, тому я краще просто вимкну мінус, аби ти повторив за мінусом ще раз самостійно. Окей. Наголошую на тому, що у пісні співається не what's this, як ми читали, а what is this, тобто повними формами. Не it's a pen, а it is a pen. Не it's a ruler, а it is a ruler. Зверни на це увагу. Exercise 3. Вправа третя. Look and point. Подивись і вкажи. І... E is for elephant. З літери E починається слово elephant, слон, адже літера E має звук E, E, elephant. F is for fox. З літери F звука F починається слово fox. G, G is for giraffe. З літери G починається слово жирафа. H is for horse. З літери H починається слово horse. Літера H має звук H, H. Horse. Вправа четверта, сторіночка 101. Read and tap. Прочитай, вистукуючи у ритм. Ну, я вистукувати не буду, а ти це зроби самостійно. A flag, flag, flag. A bag, bag, bag. A flag in a bag. A flag in a bag. Прапор, прапор, прапор. Сумка, сумка, сумка. На даному випадку портфель. Портфель може називатися і school bag. Шкільна сумка дослівна і просто бег скорочено. A flag in a bag. Прапор у портфелі. A flag in a bag. Прапор у портфелі. Давай з тобою ще раз повторимо. A flag, flag, flag. Повторюй за мною. A bag, bag, bag. A flag in a bag. A flag in a bag. That's right. Молодець. Вправа п'ята. Talk with a friend. Поговори з другом. Сторіночка 101. It's... What's this? Що це? It's a copy book. Це зошит. Open your copy book. Відкрий зошит.
Close your copybook. Закрий зошит. What's this? It's a book. Що це? Це книга. Open your book. Відкрий книгу. Close your book. Закрий книгу. What's this? Що це? It's a pencil box. Це у нас пенал. Open the pencil box. Відкрий пенал. Close the pencil box. Закрий пенал. Переходимо до нашого робочого зошиту. Вправа перша. Tick across. Що є в портфелі? Познач правильну відповідь, правильну та неправильну відповідь. Правильну галочкою, неправильну хрестиком. Ну, давай з тобою оберемо інструмент, яким ми можемо це зробити. Так, ну, з наших, відповідно, матеріалів, які допомагають нам у навчанні. Це у портфелі має бути, звичайно, a ruler, лінійка, a pencil box, має бути a pencil, a book, a rubber, and a copy book. An apple може бути також яблуко на перекус, але ж apple, яблуко, не є частиною освітнього процесу. A ruler, a pencil box, a book, a copy book, and a rubber. Exercise 2. Complete. Доповни ряд. Що у нас тут не вистачає? Чого? A pen, a pen, a pencil box, a rubber. A pen, ще однієї ручки не вистачає. Домалюй ручку. Другий ряд. A ruler, a book, a school bag. A ruler, лінійки не вистачає. Третій рядочок. A rubber, a rubber, a rubber, ластик. A book, a pen. A rubber, не вистачає двох ластиків намальованих та ручки. Вправа третя. Color and read. Замалюй і прочитай. Ну, давай замалюємо з тобою. Зараз я оберу інструмент, яким можна замалювати. Так, a flag. A flag. In a bag. Пам'ятаєш, у нас був такий віршик у нашому підручничку? A flag in a bag. Так, і останнє. A pen. A pen, ручка. А тепер ручка в портфелі. A pen in a bag. Ручка у портфелі. Отже, у нас вийшло два речення. A flag in a bag. A pen in a bag. Вправа четверта. Look, read and write. Подивись, прочитай, напиши. It is a pencil. It is a pencil. Напиши слово pencil. Олівець. It is a pencil. Ось ми його вчили на попередньому уроці, на минулому занятті. Pencil. Перепиши це слово правильно. Сьогодні на уроці ми з тобою вивчили такі слова. A copybook. A pencil box. A rubber. A school bag. На минулому занятті ми з тобою вчили a pen, a pencil, a book, a ruler. That's all for today. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Вчи нові слова, повторюй чанти. А ми з тобою зустрінемося на наступному занятті. Goodbye. See you later.